Я встав. Коротше, я проснувся і чи не в діти його, в трусах. І йду зараз на нову почту. Останні років все склалось так, що я завжди катався на розбитих велосипедах, поломаних. Завжди ламав велосипед, та як його заробляв гроші на нові запчастини. Хотів все відразу наздогнати, всі трюки зараз. Спішив, ламався сам, бо не було ще нормального захисту, але тепер все якось налагоджується, тому що я як похартейло вже вчусь нормально кататись на ньому, дуже легко, в отличі від підвеса. І по чуть-чуть купляю защиту, років 5 я мрію, не знаю скільки років, але багато мрію про защиту шиї, але вона дуже дорога, я ограничуюся просто шльомом і все, більше в мене ніякої защити не було, але сьогодні купив защиту шеї, ошейник, такий тільки що забрав з нової почти. Коротше, бушний, порваний, але нормально, за 200 гривень вийшло мені він. Це дуже дешево. Віталій, який Віталій не хотів мені продати, відправив комусь, тепер мені прийшлося все одно його перекуповувати. Такого чувака з третіх рук. І чувак, один чувак, скину ссылку, зараз під картинкою на нього. Безплатно, який мене не знає, вислав мені защиту локтей, подарив. Респект цьому чуваку. Подивимося зараз защитку. От, коротше, защита локтей Secrex One. Нормальна защитка, але не знаю, чи я на ній зможу кататись, тому що зараз я покажу, що у мене. Тут якась пластмаса, вставки, не дуже незручні, вони просто от, як носок, ткань. І я купив в секонд-хенді, і цей зручний. У мене просто він один тільки. Але другий ніяк не можна знайти, мені його чувак прислав, але вони незручні, але можна дробкість, можна буде надівати. Респект тобі, коротше, за защитку. Що саме смішне, що в цьому ошейнику я 2 роки назад, в мене є фотка навіть. Це Віталій ошейник, мені обрав покататися, коли тільки розкатувався. Я просив його продай мені, почекай, він його продав комусь іншому, тому що в мене не вистачало чуть-чуть там грошей. І в іншого тіпа я хотів перекупити, в ітогі він комусь ще продав дорожче вже 2 рази, і тепер тільки того тіпа я купив. Получається, вже з яких рук і ще дорожче він перепродавав, але нормально, нічого страшного. Тільки ремішків немає, в кого є ремішки, і тут тіпа мають бути. Напишіть мені, я куплю. Перед катанням думаю щось подарувати одній гарній дівчинці, бо вона зараз сидить самотня на роботі, скучає, я їду кататися. Вона мене завжди підтримує, допомагає, треба щось зробити приємне, вирішив замовити там такий квіт з Рафаело. Але кажуть, нема ні метелика, табличка така нам не треба, а метелика нема. Обідно, звісно. Щось скляну, що вона відпише. Закажу те, що є, замовлю. Я купив букет квітів, але коли ти щось таке собі дозволяєш, ну це недорого, в принципі, але в мене грошей багато нема. І на чомусь потрібно економити. На взутті, наприклад, на штанах порваних, ще на чомусь. І зараз, на чому ж я зараз економлю? На чаю. У мене немає чая. Вже 2 тижні я його не купляю. І Мелий зараз привезе чай свій з дому. А я купую конфети і пирожні. Ми з Мелим похаваємо. І поїдемо кататися. Чуєш, Олежик, братан, коротше, у мене тут колесо чуть-чуть криве. Можеш це підрівняти, я денег дам, то, блін, вообще кататься напряж. То давай вечірком завезу ти байк, хорошо? Дирка якраз. Мелий, лови ключик і біжи швидше, щоб чайник закипів. Неси чайок швидше. У мене не робить домофон, він на моїй квартирі, бо ми не платимо, бо на чомусь треба економити, щоб щось купувати. Давай, давай, малий чайок, чайок вже чайник закипів, давай, давай, постріпи. Чай? Так, да, закипів вже. Давай, чай, швидше. Це ти в кармані без упаковки, тобі так штана грязний приніс. Вистірені. З порошком будемо пити чайок. Хоч би в кульочок положив вже якийсь, але ти ж падло. Все, чайок. Хоч прикол скажу, пішов купив там туди-сюди, типу конфет.
А потім сказав пірожний. За що пірожний взяв? Ну, не вважаю деньги, знаєш, там таких два і одне таке, знаєш, на двох по півтора. І, коротше, приходжу домой, блін, я ще ж тобі должен дати деньги, а в мене всі крупні. І думаю, скільки здачі станеться, і дивлюсь, рівно 62 гривні. Рівно стільки, скільки должен тобі здати. Змилуємо шейник, обмиваємо, чайок мав повісти. А, ти шейник взяв? Да. Відео дивився, і мама каже, типа, мотокросер якийсь базарить, і мама така, о, блін, які в нього гарні зуби такі, блін, як це він, що, типа, їх не погубив, типа, здає. А я такий, ха. Добре, вкладочка. Ну? Ну, ти не пробував? Коротше, такий сексуальний чувак прислав. Ти це є, блін, ну, типа, цей тип, да, взяв. Безплатно прислав, тип, подарив, ну, прикалиш. Це за шейником, взагалі круто. Ну? Блін. Ми з Мелоєм їдемо в центр, зараз з'їхав на дропчик, із нього розгонка, їдемо вниз з горки. Ну що ти мусор кинуло нам та дроп? Серйозно? Що йди підбери, будь ласка, бо я ще тривню. Іди підбери мусор після себе. Мало скорості, і два коліса з'їхало вниз, і я в воду впав. А давай ногою, ногою воду черкнеш. Я думав, не буде страшно. А так хочеться, воно таке. Давай! Ми ще розуться на без обуви. Типа хотіло так, знаєш. Дивлюсь, щоб типа не черпануть, знаєш, щоб ногу не намочити. А воно типа, блін, такий вообще весь впав. Це б я поржав. А це раз мало, взагалі черкнув. Чи? Мене понесло. Що, мене сидушка взимо. Їдемо з Пашкою в центрі, зупиняємося біля кожного бордюра. Знімаємо. Бачиш? Поїхали далі. Зразу одним кадром. Воно буде ще на площі якісь 180 зробити. Ну, мене такий длинний. Зараз тут акуратненько, давай на щось. Дай 180. Давай на дорогу. Спасибо. Давай мануло сниму. На камеру, чуєш? На камеру. Мену дивіться тітку включити. Стань там. А, стань, не стань, біля неї, я на фоні. Ось якому, хто з радою розбоєм, тебе скував і заприсяг на вірність. Невже? Немає другої!
Ой-ой-ой-ой-ой. Я твою мать. Все, приїхали. Сьогодні, ти скажи, що зроби скид. Ну там, мені нужны бабки, мені треба покришки нахуй. Дивись на ці спіці, блядь. Ти відос жопа 20 піс. Пидор, блядь. Прям посмотрим, стоїть ти. Ні, там до сотні. Блядь. Алло, що там? Що таке? Не знаю, ти про що. Це не добре. Це ще треба бути. Мені так прийняли, я просто вже очі. Що ти кажеш? Мені дуже приємно. Ну, будь ласка. Прям як в фільмі, але смішно вже сказала. Так, я катаюсь в центрі. Просто не ходить із спорту. Сука, обоснуй, блядь! Тільки пост треба, як Єгора, написати на стіні. Воздух общий! Ходиш із спорту. Все, харе, Ваня, не надо. Я дишу! Давай, подожди, мені як він дишить. Він продає байк. Дай я вгадаю. Ти продаєш байк, бо ти повзрослів. Ні. Ні? Він біло часом. Чу! Давай якийсь трюк уже. Давай десь через час. Через часик? Давай час, бо я думаю просто на трейлі контркон другий построїть піти. Ну, щоб влітати в нього. Типа цей, вліталку? Ну, давай. Давай якщо снімемо, де підемо. Поїхали! Мелось, поїхали! Я за тобою, ти там делай, як тобі надо. Джамбокс! Освободите джамбокс! Мелую опозит трех! Джамбокс! Давай ще раз, давай! Відійди, хлопчик, відійди, хлопчик! Давай! Ну чо ти там? Бачиш, мелий, блядь? Взяв стаканчик, бля, викинув прям мені під ноги, бля. Що там, Мел? Замалюється. Що Ваня каже, Мел? Що йому дзвонив Саня, Єгор каже, що їх вже на степапі на нос кидає, блядь. Все, що я не зроблю, все не так, блядь. Все, бо це я робив, піздець, да? Заєбало, вже не вміють кататися, кажу, хай учиться кататися. Мене теж там деколи на нос кидають. Блядь, ну якщо не вмієш привіч, звісно, кине на нос, якщо нічого не робив. Підхилиться назад, то на свічу. Блядь, як на спальні кидає. Не таку свічу кидаю. Так, блядь, це спальні, неправильно, я там 30 разів свіче перших пригну. Макс, їдеш копати трейл? Знаєш, що саме прикольне? Ніхто не катався на степапі 3 місяці, поки я не зробив радіус, і всі поїхали швидко туди, кидає на нос, дзвонять вже все. То чому ми раніше не катались? Нічого раніше не катались, скажи мені, бо, блядь, бо вони не катаються, вони просто дойобуються. Дьорти,
Дьорти, коротше, були нормальні? Ні, блядь, не катались 3 роки на дьортах, поїхали переробили, блядь, бо дьорти хуйові. І перестали кататися на них. Ну, це реально. І ми зараз зробили, ми вже катаємося, зараз кажуть опять. Бля, пацани, що ви зробили, ну скидай. Так чого ви 3 роки на них не їздили? Це вже достало. Хейтери, не треба приймати їх. Да, хейтери – це хейтери. Вони завжди ненавидять, вони нічого не роблять, вони вдома сидять, потім приїжджають, блядь. І все, і приїжджають, все вам не подобається, ми не вміємо кататися, ми лохи у червні, але ми за счет того, що ми нічого не можемо досягнути в житті, будемо обговорювати інших, що вони не праві, да? Точно. Да, Макс? Скажеш так? Ми зараз Мелою йдемо на трейли, копати трейли. Замість того, щоб обговорювати, що не виходить, що хто погано будує, ми будуємо свої трейли. І попробуємо доробити контруклон. І, кстати, виліт на степапі був отакий от. Тобто він кидав на нос, підбивав. А зараз я його виправив, щоб він не підбивав на нос. І пацани кажуть, що він підкидує на нос. Хейтери завжди. Хейтерили мене 10 років питань. Але я залишаюсь тим, ким я залишаюся. Прогресирую, катаюсь далі, не зважаю на це. І копаю, тружусь, досягаю своїх цілей. На відміну від них. Мело взяв лопати і ми йдемо копати. Поливайку не надо. Поливайку? Ні, ми щось покопаємо просто. Двох. Що пацани не пригали в трейли? Пригали? Получається? Ну давай перед копанням треба прокачати разок-два. Пацани казали пригали. Чуєш? Пацани казали, що й пригали. Ти теж звідти звідти. Там їхали екран. Ходьте сюди на трасу, зараз буде їхати професіонал. Поняли? Ну так, да, можете глянути. Можете глянути, хлопець. Да, це професіонал рівненський. Серйозно? Я вибачаюся. З цієї сторони. Він ж професіонал, він знає, куди він провіряє дірти, чи вони в хорошому стані. То там одна штука поломана. А ми пізніше зможемо її. А ми можемо пізніше покататися. Ну так, да, можете кататися. Ну зараз він попригає. А можете дати нам одну лопату? А ви щось знімаєте? Да, я знімаю все про... Та давай так. Пацани будуть дивитися, як ти зараз пригаєш. Будуть дивитися. Дивись, тільки пригає. Ну зараз побачиш. А ви в Ютубці закидуєте? Да, в Ютубі. Привіт, Ютуб. А як називається канал? Канал? Да, Серега, привіт. Зараз передзвони ще раз. Дві хвилини, прям, бо знімаю відео і держу камеру, да. Давай. Бачили? Да. Нравиться? Да. Щоб ти теж так вчиться? Да, але нам, але ми зараз так не можемо, бо... Ну, все, не політає, все а поступово. Політає, то треба було. Ого. Круто, це круто. Ой, бляха. Вот он, мало, диалог снимает. Пробуй. Давай, поехали. Мона на твом. Чу? Макс. Мона на твом. Ну, Макс. Максим. Метр 20 тысяч. Ну? А вин такие такие? А у вас такие вены такие? Закроблены, треба копать. А деколи не допомагають, деколи ми двоє. Рідко хто допомагає. Та мені кидають! На! Отмячі будуть! Та йому на рулю завіжи! Завіжи йому на рулю! Що? Я злякався! Берег горний великий! На ньому дух! Злізь з трампліна, чув? Так. Да.
А чи ти на видання говориш? Думаєш, що він дядька старий, що? Ні. А як його звати? Паша, можеш казати. Ми тут всі свої, можна на ти казати. А на свій парк, ти теж можна на ти говорити? Так, да, всі, хто катається, можна на ти. Слиш, ти чмо, треба казати всі. Я боюсь, що наб'ють мене. Та ніхто бить не буде, хіба що легенько. Там одні лежні катаються. Ми там покаталися, приїхали копати тільки двоє. Бачиш, всі залишились там. Так, да, бо вони ліниві, вони не хочуть строїти. Вони люблять кататися, строїти не люблять. Можна просто казати, що нормально приїхати. Я заїхав і зразу назад поїхав. Іншою стороною треба надівати. Інший? Так, да, переверни. Що, знімати будете? Ну, я знімаю все, що тут відбувається. Це ж ми будуємо, знімаю. А я не можу, кстати. Він в мене спаде. Спаде? Да. Блін. Що, без нього будеш? Так. Да. Ну, чому не будеш? Ну, хйомо-йо. Йоу! Дальше вривається. Ти чого хочу на трейли? Ти далі, диви. Диви, що робить. Він далі не поїде. Крути далі, далі крути. А він не поїде далі, він боїться, він не диви, блядь, і туди пішов. Ти далі, головне. Ти далі крути. Пока не туди. Що ми лише скажеш? Пацани, тут вам рано, вам треба йти туди, тренуватися на памп-трек, на маленькі трампліни. Бачиш, суть цієї траси в тому, щоб не крутити педалі. Розумієш? То треба вжиматися. А так, коли впригати, то не треба взагалі? Ні, не можна. Але для тебе це уровень такий рано тобі тут, тобі треба вчитися там, не крутячи педалі, швидко дуже їздити. Ти будеш літати так по контурклонах, знаєш? Мелий докачує трейли, і ми їдемо копати контурклон. Мели навчив, насварився і навчив. Коротше, така фігня, що скуча. І ми зараз спробуємо зробити приземлення. Вон, бачите тут, іди сюди. Іди сюди. Що там зробив він? Покажи нам. Я покажу фотку. Навчи його. О, на це, бачиш, оце. Так. Йо-ма-йо. Бачиш? Це думаєш від чого оце? Від чого це, пацани? Оце. Від педалі. Від де твоя звізда? О, дивись, він пластмасовий. Бачка здорова, а дивись-ка тут маленька. Тут не цепляє. В тебе здорова, ідиш. Я не хочу купити іншу. Просто я кажу, отак не виїжджайте. Не треба пригать, а не виїжджати. Хоч чуть-чуть вилітати. Коротше, Мело їхав домой. Я стався один і тут подошло підкріплення. Може, доробимо контрклон. О, крило. Хочу зняти. Покажи, як ти прокачав свій байк екзибіт. Держиться цей болотник? Так. Да. На BMX нормально, з болотником. Фрірайд. Фрірайд жив, Дімон. Йо-моє, Єгор! Єгор приїхав. Тебе GoPro вже. Блін, чувак, ти купив GoPro? Привіт. Єгор їде в Ляпому, так? Ну скажи щось, пару слов, всі ж хочуть. Так, їду. Саня, що там різкий виліт на бармах, кажуть. Ей, сучка, е! Сань, різкий виліт на бармах. На камеру не говорю. Да? Ну добре, я виключу. Ірека. О, вийшов профайл Ірика? Да? Ти, я просто бачу, як його знімали, цей профайл. А вчора? Так, ти був тут, Саня, вчора? У мене за нього було, я ти 3 дні не їздив. Я вчора катався, в мене тут. Є лійка, якщо хтось хоче полити, можете взяти. Ну, є лійка, якщо хтось хоче полити, контрек хоча б, можливо, на якому взяти. Сука, я зараз лопатою переїбу. Хтось прикатає. Профайло знімаєшся? О, кстати, Єгор, требуємо, коротше, якийсь кадри з катання сліпому в Ровенській відділі. Перископчик, о, замути перископчик в Лапові. Всі не дали сліпа після того, що ніхто не вкладував відео. Це після... Ні, ніхто на ньому не робить трюки, чого. Бо він підбиває колесо. Всі, ми з Мелем тупо падали.
Мели каже, що за тема? Я кажу, давно. І ніхто не катався. А чого ніколи не було? Всі не катався, бо зараз всіх учоба кінчається. Ніхто не катається, чувак, бо ніхто не катається, бо ніхто не вміє кататися, галімий виліт. Ось що. Не знаю, що ніхто не вміє кататися, всі вміють кататися. Ніхто не вміє кататися, Ром. Блядь, якщо тобі постійно... Ні, я теж не вмію. Ніхто не вміє кататися. Ні, просто я теж не вмію кататися, але я хоча б вилітаю. Понимаєш, ти сравнюєш Краснодар, ці уровні там... Я не сравнюю уровень. Відео, блядь, сьогодні виложили. Подивись відео, там видно, що радіус іде плавний. Он такий. Вконтакті є відео. Смилюха, який ми радіус тяли, зробили з нами. Попідкидував заднє колесо, а зараз такий прям вверх. По заказу мели. Щось тестанем. Зробили виліт, Міша пробує пригати. І ви замість того, щоб сказати спасибо, ви тупо обсираєте, блядь. Ви розробите хуйню, поламаєте все, дьорти поламали, ніхто не пригає. Чого дьорти рік? Я трансфер з дьортом поламав, да, що я на дьортзоні. Пиздец. Я говорю про великі дьорти, зараз їх ніхто не пригає. Осінню ніхто не пригав. Я їх сам прийшов розчистив осінню, і я їх розчистив з мелою, блядь, слухай сюди, вчора сам. Хто їх зараз мав пригати? Бо ніхто не пригає цілий рік, блядь, зими ніхто не пригав. Крім Сані, Вані і Даніка, більш дьорти просто ніхто не пригає, бо ще нема поки такого уровня катання. Якого уровня, блядь, там нахуй дьорти? Я не пригну зараз такі прольоти. Паша зараз... Ти шляпом їдеш, чувак. Ти навіть маленьку серію не пригнеш, якщо ти не будеш ті дьорти пригати. Блядь, це взагалі довго ти розумієш? Блядь, то чого ти піздиш до мене, якщо мене не дозволено трогати? Чого ти піздиш до мене, питаю, якщо, блядь... Бичиш на камеру, типу, це круто. Я не бичу на камеру, чувак, я знімаю все происходящее. Просто ви, блядь, дойобуєтесь, ви замість того, щоб сказати спасибо. Як ви можете... Що нам не нравиться. Добре. Ти сказав, що ми з Мелем скільки катаємося, і скільки там я катаюся. Ти катався більшість времени, ти катав твою. Дьорти теж катав. Ти дьорти так не катав, як ти катав твою. Ну ви лучше за мене дьорти катаєте всі, да? Зараз такого ніхто не говорить. Ні, ну просто, у нас більший опит з Мелем. Якщо ви не согласні, якщо у вас більший опит, то зробите ви виліт. Зробите ви виліт. В Краснодарі був? Ні, в Барселоні був? Ні, ну то не пізди. Чуєш, Єгор, подивись сюди. Бачиш, трейли виросли. Благодаря кому? Мені, Боді і Мели. А ти ніхуя не копав, не ти ніхуя не копав, не ти. Ви чуть-чуть помагали, прийшли на полчаса. Добре. Хай вони даже будуть, хай даже вони будуть погані, але ми копаємо щось, ми пробуємо з нуля. Ми не копаємо. Ми пробуємо щось. Я не спорю, я з нуля нічого не копав. От з нуля ви не пробуєте. Я стараюсь піддержувати те, що є. Хоч я сам копаю. Ну, блядь, ти подержуєш, що ти подержуєш? Ти, блядь, я приїхав, я на початку цього сезону. Ну ми теж... Ми їх спокійно подержали. І що? Що ви, блядь? Я не розумію. Я на початку цього сезону я сам їздив і сам копав. Ну от я бачу, що ти копав. Молодець, да. Ну дивись, ти підправляєш те, що вже є готове. Молодець, респект за це, респект. Але ти не строїш його. Ну я знаю, ну приїдь, поможи з нуля, построй і побач, як це важко. То пітого не було. Ну блін, а дьорти чого ви не підтримуєте? Вам всі посипались. Бормики зиму пережили, ніхуя. Чувак, ми поїхали з Мелем, розчистили дьорти. Бо дьорти, там все дьорти. Жопа була. Степап, дьорт, трансфер і стол ідеальні. Були. Ну, зараз степап ідеальний, ідеальний. Ми ще навіть підземку підкинули, бо там була плоскость. Все, пішли. Добре, ще. Плоскость. Підкинули так, що по бокам ніхуя нема. Ні, по бокам ми підкинемо теж, не переживай. Бо ніхто не підкине. Зробили офігенно крутий виліт, да? Але немає приземки під нього, плоскость, неприємно пригати. І тому ми вирішили сьогодні не кататись, а прокачати дзюрдзон. І робимо уклон в приземленні. І вже, якщо хватить часу, трошки і покатаємося. Головне зробити. Давай, показуй, як кидаємо. Зараз Мішаня скаже, що я просто не вмію пригати. Давай. То що це, ти спереді чи збоку? Та спереді не може бути видно, ти збоку мені відео кажи. Блять, спереді я можу на фронт зробити і щось, сказати, що підбиваю. Що? Бачиш? Що? Нормальний прыжок був. Покажи мені збоку відео. Покажи збоку, Ігор. Нормально, ти вже привик, ти можеш йти виліти, просто вже глотаєш. Я не глотаю, я їду по радіусу, подивись відео. Ти по радіусу їдеть, але коли вони їдуть, їх на нос кидають, щоб відчись нормально. Добре, вообще. Ніфіга собі. Ай, Мелой. І коли вони їдуть, їх на нос кидають, собі щось нормально. Ого!
зробили офігенно крутий. Коли вони їдуть, їх на нос кидають, собі щось нормальне. Ну ти вже привик, ти може їй виліти, просто вже глотай. Я не глотаю, я їду по радіусу. Коли вони їдуть, їх на нос кидають, собі щось нормальне. Блін, от ще на хотів закрутитися, але молодко. Ну, Іллю. Трьошку таке. Дивись, Іллю! Я хотів максимум поглотити, щоб не вилітати висотою, вони викинули висоту. Тобто, якщо зараз дьорнуть, там буде висота. Бля, я всі трюки робив вчора, що Міхімелий робив, і Ілля Бродський робив. І трьоху взимлив, представляєте, пацан, бля. Маленький нічого не вміє. Пацан, який катається там рік, я не знаю. І його не підбиває. Ну хай, ладно, я, блядь, я катаюся, ну 2 роки, але я катаюся з перегривами, бо в мене завжди байк ламають. Ну, і що? А я катаюся з перегривами. Ну, молодець, що катаюся, так. Да. Але типа всі пригають і роблять трюки, всі абсолютно плавно кидає виліт. А вас кидає на нос. На нос кидало до цього. Блять, як вам ще об'яснити? Ми до цього каталися, нікого на нос не кидало. Всім нравилось. Зараз не понравилось, тільки тобі, Міші, кому і Бродському. Щас, з 5 на 3 і тебе кидало свічу. Значить, я зробив неправильний виліт. А то, що ви кажете, що ви раніше не пригали дьорти, і це для вас великий уровень, то це нічого. Тобто ви самі противоречите собі. Ви самі противоречите собі. Ви не вмієте пригати дьорти, кажете, що я зробив дьорти на свічу. Ти що, не розумієш? Це ти не розумієш, чувак. Яке? Ми казали, що пригає Саня дьорти, Ваня дьорти. Подожди. Вони пригають дьорти. Тобі сказав, що лично за себе, що я, Паша, такі ми, що ми не пригаємо дьорти. Дивись, Міш. То як ви можете знати, типу, то ви всі, ви не можете... Спорить, ну, отак, нереально. Ви не пригаєте дьорти і не можете пригнути, тільки зато ви пригаєте свічу або на нос. Ви самі говорите, що у вас мало опиту. Слухай, ти, блядь, диви, чорна дьорти. Я не можу пригати дьорти. Він і я, тобі 2 рази... Подожди, дивись, на дьорзоні пригали дьорти, да? Всі пригали, дьок, вже до нього піздець прикатались. Привикли. Цьому пацану респект, покажи з камеру, що ти копаєш, помагаєш нам. Молодець. Короче. Ні, це малий помагає. Бачив, замітив, скільки тут, скільки ці приїхали, сваряться, стоять вже скільки часу. А цей пацан все время копав. От все будуть пацана люди, це молодець. Респектуха. Бодя приїхав з Максом, помагають. Мелий ще немає, він приїхав. А типу його взагалі зараз? Директора він. Директора? Так. А чого директор не дасть ключа? Нам світло треба катати. Там 30 людей і всі зараз поїдуть. Бодя, це... Розбивати вулиці Рівного, бо нема світла. Хлопці, ви занесли... Вай, на всю енергію, Вова. Лінолеум тут брикет. Мелий, давай. Давай, Мелий, нам тектонік, блядь. Надо всі. Ду-ду. Такі квіти з Рафаела прийшли, такі пахнуть гарні. Я типу комусь дарить, знаєш. Коротше, виходжу з маршрутки, знаєш, іду додому, і реально так дівки сидять, лицянуть. Вот так прочитаю увагу. Коротше, потім скинула. А, Юрчику, тому що ти мені сюрприз приємний зробив, типу. Ну, вже фотка. Контакт. Да, контакт вивели. Коротше, прикольно. Кусочок. Дай, кусочок. Таня мені зробила сама чизкейк. Перший раз робила, молодець. Гарний дуже. І вкусний. Перший раз готує чизкейк, да? Перш молодець, так. Можна? Да. Скільки сира, дуже вкусний. Серйозно? Який вкусний. Краса. А я собі ще нутелли намазав наверх. Вкусний. Перший раз робила такий вкусний, ще й гарний такий, дуже. Дякую.